feel most never stop. Hip hop and bebop, fine rocking on your box. Don't you come on my say, clock. Clock. Stop like track, whether you like it or not. My prop, respect. Throw your mouth or write a check. Your behind can't cash. Now my foot is in your ass. Keep it on the most of them all. No, we don't play around. So go ahead and pick your jaw off the ground. For Reese brothers with the sound, then we making it pound, you know. Будь ласка, ті, хто близько біля сцени, присядьте, присядьте, будь ласка, не заважайте іншим так аж дивитись, насолоджуватись. And get busy, so precisely they even pondering is he. A man, a machine, the flow is how a boo holds, I'ma be real, I'm taking as a boo talk. Борисо, підтримуємо! Це остання двічка, полуфіналістів. Хтось із них один, три, два, один, зміна! Єп! Хтось один із них увійде в фінал. Yeah, boy. Three, two, one, is Mina. Yep. Ось він останній двобій на звання фіналіста. Хто зайде в фінал? Хто? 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 Київ чи Одеса? Три, два, один і зміна! Єп! Останні 30 секунд у кожного, хлопці! Останні 30 секунд! Єп! Давайте підтримуємо, підтримуємо! 30 секунд для кожного! Хто буде щемить Полтаву? Київ чи Одеса? Хлопці, скринька Пандори має вже давно бути відкритою. Єп! Три! Два, один, і зміна! Доказав, дорив, докопав! Вибачте, тобто ошаленіти, ось